вітаю, шановні телеглядачі, на UA:Крим «Тема дня» в студії з вами ведуча Лариса Волошина. 10 жовтня у Празі пройшов Кримський вечір у рамках конференції «Форум 2000», який відбувся вже вдруге. Послухати про проблеми Криму прийшло понад 100 учасників форуму – дипломатів, журналістів, активістів. На Кримському вечорі представники Криму розповіли про те, що відбувається на анексованому Росією півострові, про переслідування кримських татар, про придушення свободи слова та про зусилля активістів, спрямовані на те, що проблеми Криму не були забуті. Більш докладно про Кримський вечір у рамках форуму 2000 ми поговоримо з нашим гостем Ельмі Умеревим, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу. Доброго вечора, пане Ельмі Ага. Я хотіла би спитати у вас, а як вам взагалі ваше враження від цього форуму? Добрий вечір. Ну, это уже второй раз проводится в Праге это мероприятие. В прошлом году ездил Рифат Чубаров. И они очень хорошо поработали в этот раз тоже. Это организовывает мероприятие в рамках одного большого мероприятия. Посольство Украины и общественная организация, которая называется «Человек в беде». Они совместными усилиями подготовили встречу, в которой участвовал я, адвокат Алексей Ладин, руководитель общественной организации Тамила Аташева и кто еще был с нами? И Наумлюк, Антон Наумлюк. А, и журналист, известный российский журналист Антон Наумлюк. І от як вас чули взагалі дипломати? Ви ж говорите про Крим, а не про одну людину, а про цілий півострів, який зараз в небезпеці. Вообще, если вспомнить, что мы там говорили, мы приводили и конкретные примеры нарушений прав человека, и параллели проводили с какими-то событиями. И говорили не только о Крыме, о крымских татарах, говорили в целом об Украине, в целом о мире, потому что если действия России останутся безнаказанными, то прецедент может подвигнуть кого-то еще совершить подобное. И если Россия не понесет должного наказания, то весь мировой правопорядок может рухнуть. Вот такие параллели проводили. Вам ви чули якісь відповіді на ці думки? Ну, ці думки, які ви висловлюєте про те, що дії Російської Федерації руйнують міжнародне право, і це небезпечно для всього світу. Це зрозуміло, це дуже часто це повторюють українські спікери. Але що вам відповідали на це європейські дипломати? Ну, в залі були и европейские дипломаты, и представители правительства украинской диаспоры в Праге. После окончания как бы наших коротких выступлений было очень большое количество вопросов. Интерес был неподдельный и очень активный. Поэтому можно с уверенностью сказать, что слышали і кое-что услышали. Ну, от з'явилося повідомлення таке, що, наприклад, представник російського МЗС Марія Захарова, славно звісно, що вона от звинуватила українську владу, в тому числі в тому, що вона не дає кримчанам виступати на міжнародних майданчиках і перешкоджає візиту іноземних делегацій до Криму. Я цитую, кримчан не пускають, наприклад, України Євросоюзу на майданчики міжнародних організацій, щоб вони самі розповіли про ситуацію в Криму. Про це наголосила пані Захарова 10 жовтня на брифінгу
мітингу в Коктебелі. І от тут виникає питання, це ж в тому числі і результат вашої роботи, коли ви по приїзді до міжнародних форумів, ви фактично кожен раз і представники Меджлісу, і українські чиновники, і українські активісти вишукують, якщо в російській делегації є якийсь представник, мешканець окупованого Криму, то йому не дають говорити. От ваш, на вашу думку, чи треба все ж таки забороняти людям, які приїхали з Криму, говорити, чи все ж таки надати їм слово, а потім розказати, що все, що вони говорять, це не є думка кримчан, це є пропаганда? Ну, Марія Захарова, вона сама пропагандист, і тому я думаю, что к ее словам серьезно относиться не нужно никогда. У нее вся пропаганда построена на лжи. Неправда, что Украина не допускает людей из Крыма на какие-то майданчики, на какие-то использовать какие-то возможности, где можно рассказать о ситуации в Крыму, рассказать правду. Ну, она же имеет в виду, наверное, других представителей Крыма, думаю, которые так перед Украиной провинившиеся. И если люди, которые числятся в списках миротворца, или известно, да, что они, там, вы известно, что они являются коллаборационистами, активными строителями вот этого так называемого русского мира и так далее, ну пусть едут. Але ж їх не пускає не тільки Україна. Західні дипломатичні представництва теж відслідковують таких людей і не дозволяють їм в'їжджати в країни Євросоюзу. Це відома історія, коли Російська Федерація видає підробні паспорти, змінюючи в них там одну букву. Одну буковку, да. Або щось таке, щоб людина все ж таки в'їхала. І отут виникає питання, навіщо росіянам потрібно, щоб оці представники окупаційної влади або представники, спікери з російського боку, щоб вони все одно приїжджали, щоб вони говорили про Крим. Для чого вони це роблять? Я думаю, що вони не спікери, вони експонати, підтверджуючи цю пропаганду. Тобто люди готові підтверджувати, а Росія готова їх возити на будь-які розстояння, в будь-які країни, на будь-які возможные площадки. Вот, например, у нас есть информация о том, что правительство Крыма хочет организовать в Турции Дни крымско-татарской культуры. Уже не первый раз. Так, а в Турции кто-то примет цю подію, цей захід? Там величезна крымско-татарская диаспора, яка, хіба люди дозволять? Вот когда первый раз у нас была эта информация несколько месяцев назад, тогда они отказались от мысли проводить, потому что и диаспора, и правительство сделали некоторые шаги, которые, ну, показали России отношение к этому мероприятию, и они отказались от его проведения. Но сейчас у нас есть, опять же, есть информация, что новый виток исходит от тех же самых людей. Ну, состав делегации теперь будет немножко другой, потому что некоторые перестановки произошли в крымском так называемом правительстве. Скажіть мені, а от тут виникає питання і самого пана Ердогана. Наскільки для нього важлива думка кримсько-татарської діаспори в Турції? Здесь много аспектов. Во-первых, это его электорат. Во-вторых, крымские татары – это самый близкий для турков народ. И по языку, и по религии, и по обычаям мы очень близки. И он это неоднократно подчеркивал в самых разных ситуациях. Он множество раз говорил, что никогда не признает юрисдикцию
России в Крыму. То есть присоединение Крыма к России не будет признано Турцией никогда. Он множество раз делал заявление о том, что поддерживает или будет делать все для того, чтобы восстановить территориальную целостность Украины. Ну, в то же время иногда заигрывает с Путиным, подписывает какие-то контракты, там газовые, Южный поток, или связанные с туристическим направлением. То есть какие-то экономические вопросы решает, продолжает дружить, сжать друг другу руки и одновременно не признает захват Крыма и оккупацию Донецка, Луганска. А позиція самої кримськотатарської діаспори в Турції, на чиєму вони боці? Чи артикулювали вони, що вони про своє ставлення до української позиції, до вашої позиції? Там однозначно подавляюче більшість активних людей із кримськотатарської діаспори, їх мнення на стороні України. Є ще одне питання. Ми бачимо, що в Криму дуже активно намагаються створити якісь дивні організації, Курултай мусульман Криму, тобто якісь такі дивні організації, які мали би підмінити собою Меджліс кримськотатарського народу, Курултай кримськотатарського народу. І знаходяться люди, в тому числі і серед кримських татарів, які підіграють цьому. І от тут виникає велике побоювання, що кримські татари, які живуть в Сполучених Штатах, в Турції, чи можуть вони відрізнити одне від іншого? І чи не є така небезпека, що Росії вдасться колись вмовити людей, які мешкають в країнах Євросоюзу, або в Сполучених Штатах, або в Турції, в тому, що в Криму все добре, і що насправді кримським татарам в Росії живеться добре. Ви знаєте, не вдасться Росії це зробити. Всі діаспори, які знаходяться вне Криму або за пределами України, нормальну позицію займають, и в дальнейшем не будут ее менять. Это однозначно, и это достаточно легко. Вот тяжело тем крымским татарам, которые живут в Крыму, которые вынуждены приспосабливаться к этой жизни, которые вынуждены водить детей в школу, которая чуждую идеологию пропагандирует и вдалбливает в головы деток наших. Вот те, которые живут в Крыму, им тяжело. Религиозный деятель, муфти, так называемый, теперь уже мусульман Крыма, занял коллаборационистскую позицию, стал предателем для своего народа, но от него зависит эта структура, от него зависят люди, которые работают в мечетях, имамами, там, в зависимости... Они находятся, потому что получают заработную плату. То есть и они приспосабливаются. Вот. То есть за пределами Крыма у нас проблем в этом смысле нет. У нас есть проблемы внутри Крыма, которые оккупационная власть создала. Але тим не менш, Україна все ж таки має щось робити з тим, щоб підтримати кримських татарів в окупованому Криму. І от питання, що? Хорошо б було, якщо б більшість депутатів це осознали і проголосували за змінення в Конституцію, за прийняття закону. Ну, в Конституцію це річ йде о зміненні статусу Криму. З територіальної автономії зробити кримсько-татарську національну автономію. И два закона как бы в пакете. Закон о коренных народах в Украине и закон о статусе крымско-татарского народа. Вот эти три законопроекта, которые необходимо Украине принять и таким образом продемонстрировать, что Украина для крымских татар родная страна, и она беспокоится об их будущем, и
несмотря на то, что Крым находится в оккупации, не дожидаясь восстановления границ, объявляет о том, что гарантирует права коренного народа Украины. Ну, от відсутність цього рішення або певна зволікання з цим рішенням, це ж теж один з елементів російської пропаганди там, в окупованому Криму, коли говорять, от бачите, Україна не прийняла цього рішення досі, вона нічого вам не дала. От це питання, наскільки насправді, от на ваш погляд, наскільки ще вистачить терпіння народу чекати от цього рішення від Києва? Давайте я отак відвечу. В Крыму население не поменялось, чиновники не поменялись. Когда он был под юрисдикцией Украины, на самом деле Украины там не было ни одного дня. Там все равно были пророссийские сепаратисты и в правительстве, и в Верховном Совете, и руководителями районов и городов были. Это же потом, когда готовились к так называемому референдуму, все же проявилось. На весь Крым из руководителей городов и районов я один заявил о том, что референдум незаконный и принимать в нем участие не должны жители Крыма. Ну так, это показник. Все інші мовчали і робили вигляд, що нічого не відбувається. Поэтому теперь, когда Россия говорит, что Украина и в те годы ничего не делала, и сейчас ничего не делает, вот чтобы выбить этот пропагандистский трюк или этот пропагандистский номер из-под ног России, Украине бы надо сделать это. И я думаю, что отношение к Украине в мире поменялось бы значительно, если бы она сумела найти в себе силы, достаточное количество голосов и приняла вот эти три решения. Ну, одним из таких важливих, одной из важливых подій останнього часу, це є рішення про надання Україні Томоса. Мене знаєте, що вразило? Там рішення Константинопольського патріарха про визнання незаконної анексії Української церкви 1638 року. Тобто, фактично, це такий сигнал всім нам, що скільки б не тривала анексія, вона буде незаконною, рано чи пізно вона буде скасована. Але мене, я чому згадала цей випадок? Мене вразило ось що. Що насправді відмінити анексію і встановити справедливість історичну, можливо, тільки тоді, коли є народ, який прагне волі. Це як в країнах Балтії. Анексія була визнана, і країни Балтії стали вільними від Радянського Союзу. А Кёнігсберг, де нема народу більше, він так і залишився Калінінградом. Оце питання – це те, що зараз, можливо, відбувається в Криму. Тому що Росія, зараз анексувавши Кримський півострів, вона прекрасно розуміє значення кримсько-татарського народу. Це є той народ, який ніколи не забуде про свій зв'язок з Кримом. Але з іншого боку, Україна для того, щоб деанексувати Крим, їй треба спертися саме на цей народ. І отут виникає питання, ви вже говорили, що якби українські депутати зрозуміли. А от питання, чому вони не розуміють таку просту формулу, що в Криму є народ, на який може спертися Україна. Чому, на ваш погляд, досі немає розуміння, що кримські татари – це українці Крим? Ви знаєте, є определенне кількість людей среди населения Украины, которые это понимают очень хорошо, но их не большинство. И в Украине также есть достаточно большое количество тех, которые откровенно на пророссийских позициях. Их тоже не большинство. И вот примерно три части. Одна часть, будем говорить, туда-сюда не определившаяся, одна третья часть, которые поддерживают, и одна третья часть, которые не поддерживают. Эмоционально их хватает,
когда нужно говорить о поддержке, мы можем и пальцы загибать, и название организации, и имена произносить, кто нас поддерживает. То есть эмоционально хватает, а решение принять не хватает. То виникає питання, може не треба чекати, поки, ну я маю на увазі для тих, хто має прийняти це рішення, чекати, поки ця думка оволодіє масами, може треба просто проявляти якусь політичну волю і приймати рішення в інтересах української держави. Я теж так вважаю, я ж іменно так і говорив. Але питання, чому, от дивіться, я нещодавно чула таку думку, що можливо це рішення не приймається, бо президент думає про свій електорат, про вибори, але от я не розумію. Хіба якщо визнати нарешті, по-перше, підтвердити свої обіцянки і визнати право кримськотатарського народу, хіба це відсахне від президента його виборців? Якщо президент хоче збиратися ще на один срок, то він якраз об этом должен говорить менше всіх. Він должен делать что-то для государства, для укрепления этого государства, для повышения его имиджа. И тогда выборы придут к нему сами по себе. Вообще, однажды Мустафа Джемилев сказал такую гениальную фразу, что эти выборы будут между Порошенко и Путиным. То есть второй кандидат будет тот, кого будет поддерживать Путин. Ну, безумовно. И тогда возникает питання, знаете, ще яке? Але все ж таки президент, саме президент, від нього зараз залежить прийняття рішення по автономії. От него зависит подать в Верховную Раду этот документ от имени президента. И как вы думаете, він подасть? Надеюсь, что да. Часу для этого еще достаточно. Ну и тут останнє питання, це звинувачення проти Марії Поклонської, які озвучив пан генеральний прокурор Юрій Луценко, в тому числі і Поклонську. Поклонську звинувачують в тому, в чому вона особисто брала участь. Переслідування Меджлісу, в тому числі переслідування Ахтема Чийгоза і ваше, і там арешт 5 людей серед кримських татарів і підозрюють її в переслідуванні Олега Сенцова. І от пані Поклонська одразу каже, тобто її фактично висувають військові злочини, воєнні злочини. І вона каже, ні, це для того, щоб мене налякати. Виникає питання, оця тактика, наприклад, відійти від 110-ї, 111-ї статті «Державна зрада» і додавати для високих чиновників ще й все ж таки участь у воєнних злочинах. На ваш погляд, чи принесе це якісь зміни? Однозначно ні. Ніяких змінень це не принесе. І навіть імідж Луценка це нисколько не улучшить. Это как бы решение в пустоту или, ну, в лучшем случае, в стол. Потому что Поклонская находится в Москве, достать ее нереально. Здесь у нас, здесь своих Поклонских в Киеве хватает. Они ходят среди нас, ходят на заседания Верховной Рады в качестве депутатов. Можно по ним принимать какие-то решения или необходимо по ним принимать решения. Полстраны... Ну... потенциальные сторонники другого государства, а они там ищут. Ну, насправді, я хотіла би на цьому, можливо, і закінчити, тому що оці слова про те, що країну треба берегти не тільки назовні, з зовнішніх рубежів, але і всередині, це дійсно важливі слова. Подякуємо нашому гостю Ільмі Умєрову, заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу. І на цьому я з вами прощаюся для того, щоб завжди бути в курсі подій. Підписуйтесь на нашу сторіночку у Фейсбуці.